Нотр-Дам-де-Парі – відомий французько-канадський мюзикл, створений за мотивами одноіменного роману Віктора Гюго. Композитор – Рікардо Качанте, автор лібретто – Люк Помандон. Дебют мюзику відбувся 16 вересня 1998 року в Парижі. Цього ж року стартувала скорочена американська версія мюзиклу в Лас-Вегасі і англійська версія у Лондоні. В англійському варіанті майже всі ролі виконували ті самі артисти, що й в оригіналі. Мюзикл потрапив у Книгу рекордів Гіннеса як найуспішніший за перший рік роботи. Багато пісень мюзиклу, зокрема «Бель», стали світовими хітами. В оригінальній версії мюзикл гастролював по Бельгії, Франції, Канаді і Швеції. У французькому театрі «Магадор» в 2000 році дебютував той же мюзикл, але з деякими змінами. Цих змін дотримувались італійська, російська, іспанська і інші версії мюзиклу. В 2015 році українські артисти теж подорожували Україною з піснями з улюбленого мюзиклу.